Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми будемо розглядати уривок, який знаходиться в Євангелії від Матея в 3 главі з 13 по 17 вірш. І спробуємо дещо так порівняти із тим матеріалом, який ми вже розглядали в Євангелії від Марка, що знаходиться в 1 главі з 9 по 11 вірш. При нагоді можете переслухати собі цей матеріал, який ми розглядали 2 роки тому, і де наголос ставився саме на розповіді Євангелиста Марка. А тепер ми будемо розглядати розповідь Матея із наголосом на ті особливості, які різнять розповідь Матея від Маркової розповіді, і саме на цих елементах ми зосередимо нашу увагу. Слухаймо текст. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій любий, що його я вподобав». Ви послухали цей текст, яким завершує євангелист Матей 3 главу свого Євангелія. І отже, зосередимо нашу увагу найперше на тих деталях, які різнять розповідь Матея і Марка. Коли ми читаємо розповідь Матея, бачимо, що євангелист не наголошує на тому, що Ісус прибув із Назарета, але говорить лише про те, що він прибув із Галилеї. Так? Натомість для євангелиста Марка цей наголос є особливий, тому що він хотів підкреслити саме Ісуса як того, який походить з Назарета. Для Матея це вже не є важливо, бо він розповів нам вже 2 глави, у яких ми маємо чітко окреслено, що Ісус народився в Назареті. Навіть Матей казав, що Назореєм назветься, бо оселився в Назареті. Так? І отже, ми маємо оці речі, які вже по-іншому є представлені. Разом з тим, ми бачимо, що в Євангелію від Матея чітко окреслюється мета прибуття Ісуса на берег річки Йордан до Івана, чого немає у Євангелію від Марка. А саме, що Ісус прийшов, щоб хреститися від нього. Це є однозначно підкреслення отої мети, цілі, задля якої він прибув. Звичайно, читаючи розповідь одного і другого євангелиста, ми бачимо, що все одно йдеться про хрещення. Але ця деталь є надзвичайно важлива, бо відразу євангелист окреслює саме мету, з якою прибув Ісус до Івана. Тоді ми маємо вставку досить велику, якої немає у розповіді Марка, а це є не що інше, як оцей діалог або розмова, яку Матей представляє, що відбулася між Ісусом і Іваном. У Марка цього немає. І тоді ми маємо також ту особливість, коли Ісус вже охрестився, виходить так із Йордану, тоді є сходження Духа Святого, ми маємо підкреслено те, що у Євангелії від Марка наголос отого об'явлення, яке тут є, більше стосується самого Ісуса. Бо там є сказано: «Ти є син мій улюблений». Тут ми маємо трошечки по-іншому сказано, бо євангелист Матей в 17-му вірші зазначає: «Це син мій любий». І отже, вказівка є не до Ісуса, а про Ісуса. І отже, це є знову ж таки щось особливе, де виявляє євангелист Матей, немовби вказівку самій церкві,
Ну і ми розуміємо, що описуючи цю дійсність тим людям, які були в той час на березі річки Йордану. І отже, наголос ставиться на об'явлення спільноті про Ісуса. Також є деякі особливості, звичайно, ми не можемо вникнути у всі елементи, але хотів би вам показати принаймні два слова, які вважаю є важливими, щоб про них згадати. Коли Матей каже, що Ісус прибув у Галилею, він із Галилеї на Йордан, він використовує дієслово «парагіномай», якого практично у Євангелії від Марка немає. Це є дієслово, яке використовує Матей для окреслення приходу Ісуса. Також, коли він описує оте відкривання неба, з якого лунає голос, у Євангелію від Марка є дієслово «схізо», що означає «розривати», «роздирати», немов би показуючи ту вже неможливість повернення до чогось нового. У Євангелію від Матея вживається інше дієслово, а саме «аноїго» – «відкривати». І що цікаво, що це дієслово у Марка є лише один раз, в 7 главі 35 вірші, коли описується оздоровлення глухонімого. В Євангелії від Матея це дієслово вживається дуже часто. І воно описується туди, коли Ісус відкриває свої уста, коли Він говорить про відкривання вух для слухання. Отже, воно десь поєднане саме із тою проповідницькою діяльністю Ісуса. І отже, ще один тепер штрих, вже від нього ми і почнемо наші розважання. Це є оце дієслово вже згадуване «парагіномай». Матей каже, що прибув Ісус із Галилеї. І можна перекласти «прибув», звичайно, але можна перекласти «і з'явився». Так? І отже, є цікаво, що у Євангелію від Матея це дієслово використовується лише 4 рази. Перший раз це було вже використано в 2 главі, коли описувалося прихід отих мудреців до Єрусалиму, і дієслово було в аористі в минулому часі. 3 інші випадки вживання цього дієслова є у теперішньому часі. І немов би Матей хоче показати, ось, зверни увагу, оці мудреці з'явилися, і вони лишилися в минулому, так десь там далеко. Але коли він говорить про з'явлення Івана на річці Йордан, він використовує теперішній час. Тепер ми маємо з'явлення Ісуса на річці Йордан, теперішній час. І ще один випадок – це коли Юда з'явився із тими людьми, що прийшли схопити Ісуса. І отже, ми маємо 3 випадки вживання в теперішньому часі. 2 стосуються Йордану, коли описується з'явлення Івана на березі річки Йордан для того, щоб хрестити, з'явлення Ісуса, щоб охреститися від Ісуса, від Івана, і тоді є з'явлення Юди. Матей, немов би, хоче показати ту певну спільність між тими з'явленнями, так? І отже, придивімося до тих перших 2 випадків. Вже ми розглядали про Івана, який з'явився на Йордані, а тепер Ісус з'являється практично в тому самому місці. Для того, каже євангелист Матей, щоби хреститися від Івана. І відразу тут, зазначивши мету прибуття Ісуса на це місце, ми маємо щось, чого немає ні в Марка, ні, якщо дивитися, і в Луки. Оцей діалог, оця розмова, на неї ми зосередимо нашу пристальну увагу. Для того, щоб вникнути у цю розмову краще, я би хотів, щоб ви собі пригадали все те, що стосувалося попередніх наших зустрічей, де ми говорили про Івана. І отже, однозначно, ми розуміємо, що Іван – це є особа, яка має об'явлення від Бога.
вона є та особа, яку чітко визнається як пророк. І отже, він, маючи оте об'явлення від Бога, вже знав про отого Месію, який має прийти, отого, якого він, як Іван, має представити іншим, отого Месію, який має хрестити Духом Святим і вогнем, отого Месію, якого Іван бачив настільки великим, що сам казав, я не здатен носити йому взуття, чи, як Марко каже, розв'язати ремінці його взуття. І отже, ми можемо бачити, що Іван однозначно вже був приготовлений Божим об'явленням, яке він переосмислив стосовно цієї зустрічі. Але коли відбувається зустріч, ми бачимо, що Іван є не готовий цілковито. В чому є його оце неприготування? Ми бачимо, що Іван однозначно у цій Божій ласті розпізнав в Ісусі, який прибув із Галилеї, отого Месію. Тому і він каже, мені самому хреститися треба від тебе. І це означає, що він знає, хто перед ним стоїть. Але проблема є отут інша. Євангелист Матей підкреслює це дуже чітко, що Іван противився йому. І отже, є протиставлення, неприйняття. В чому тут суть? Іван знав, хто є отой, хто стоїть перед ним, але водночас протиставляється тому, що він має здійснити. Бо його уявлення було справжнє. Ісус є той настільки великий, з яким навіть мірятися не можна. А тут Ісус стає в один ряд із тими грішниками, які приходять до Івана хреститися. І Іван не розуміє, чому таке має відбутися. Він не готовий виконувати того, що він робив по відношенню до грішних людей, які приходили і були покликані до покаяння, ми з вами розважали, так, над тим, що це було відвернення від того змієвого способу мислення до того первинного, який Бог заклав людині. А тут є щось особливе. Іван не закликає Ісуса до покаяння. Він взагалі не хоче його хрестити. І отже, тим самим виявляє те, що Іван цілком свідомий того, що перед ним стоїть особа, яка не потребує отої зміни способу мислення. Бо він мислить так, як належить. Мислити о тому, хто є із Богом постійно. Він не є підвладний мисленню, яке започаткував змій для людей. Тому Іван є шокований, можна сказати, від того, що відбувається перед його очима. І тому він противиться. Бо він розуміє, що виконувати той чин, який був спрямований по відношенню до грішних людей, тут не може бути виконаний. Іван не розуміє, чому він має робити це. І отже, тому Ісус і каже, залиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. У грецькому тексті не конче є термін, який відповідає нашому, так? Бо там нема алетея, там нема правди. Там є справедливість. Каже, нам боличить довершити усяку справедливість. І це є щось цікаве. Бо тут, немов би Матей показує, тих дві різні справедливості. Справедливість людська, бо що таке є справедливість? Це є зробити так, щоб воно відповідало дійсності. Але проблема в чому? Що дійсність людина бачить по-своєму,
А Бог бачить дійсність так, як ніхто із людей. І тому, коли людина намагається виконати справедливість у її розумінні, дуже часто вона не потрапляє у те русло, яке дійсно відображає Божу справедливість. Тому Ісус, і звертаючись до Івана, каже: «Залиши це тепер». І отже, те, що ти не розумієш зараз, не вартує на тому зосереджувати твою увагу. Я думаю, що тут є дуже гарним прикладом паралельним оте, що стосувалося омивання ніг учням, коли Ісус сказав до Петра: «Залиши це тепер». Пам'ятаєте, як Петро противився Ісусові? І отже, оцей момент є цікавий. Людина може мати надзвичайно великі Божі об'явлення, але коли вона опиняється перед Богом, вона лише розуміє, що Божий задум є настільки великий і незбагненний для неї, що найкраще, що вона може зробити, це просто віддатися на виконання волі Божої, навіть тоді, коли це виглядає, що суперечить певним отим шаблонам її справедливості, як людини. Тут ми маємо і описано також оте, що стосується великої побожності Івана. Адже він, почувши ті слова від Ісуса, каже, залишив його. І отже, залишив Ісусові довершити те, задля чого він прийшов. Бачите, цей момент є дуже цікавий. Бо коли Іван визначає, що мені самому треба хреститися в тебе, це є те бачення Івана, але воно не конче коректне. Бо Ісус не прийшов хрестити, принаймні в той спосіб, який собі уявляв Іван. Ісус прийшов для того, щоб ми були охрещені у Ісусі. І це є велика відмінність. Бо Ісус не хрестив. Хрестять Його учні і хрестять в ім'я Ісуса. І це є надзвичайно інше хрещення, ніж те, що зробив Іван. Про це дуже чітко розрізняється у Святому Письмі. І отже, Ісус каже, ти тепер довершиш. Це однозначно Іван охрещує Ісуса. Для чого це? Отже, коли люди охрещуються у Ісуса, вони стають єдиним, можна сказати, таким цілим. Мають певну спільність із Ісусом через хрещення, а разом з тим спільність із божественним буттям. Для того, щоб це сталося, Ісус започатковує свою спільність із людиною, грішною людиною. Тому Він приходить і встає в один ряд із грішниками для того, щоб мати спільність із грішниками. Не для того, щоб чинити гріх, але щоб бути серед них своїм. Показати, що я люблю вас, незважаючи на те, що ви через гріх відкинули мене. І отже, цей момент стосунків Бога і людини є надзвичайно гарно Матеєм підкреслений у цій розмові Івана і Ісуса. І коли Ісус виходить, саме тоді є оце об'явлення для всіх людей, які там були присутні. Це є син мій улюблений. У ньому моє уподобання. І отже, це є, немов би, оголошення усьому людству. Ось так ми бачимо Божого Сина. Ось так нам треба бачити того, хто прийшов спасти нас. Ось так, у тому пониженні, у тому єднанні із нами у наших немочах, для того, щоб взяти
наші немочі, хвороби, страждання і понести їх на хрест. І тоді звільнити нас від цього, дати нам ту свободу Божих дітей. Тому сьогодні, розважаючи над тим текстом, спробуймо приглянутися до того, що стосується особистого бачення справедливості, і подумати собі, а чи я знаю те, що стосується Божої справедливості по відношенню до мене. Хай Господь допоможе нам розпізнавати те, що стосується Божої справедливості, Божої волі, Божої мудрості, щоби, зростаючи у тому, ми залишали свої людські, надумані, от ті часом шаблони, і могли відпустити це, довіряючись Богові, бо в такий спосіб справді довершимо те, чого Бог від нас хоче. Хай Він в цьому нам допоможе. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.